Ось у цьому будинку проживає хмельничанин В'ячеслав. З 2009 року чоловік прикутий до інвалідного візка. Вже легше робиться. Йому 51. З них 9 років В'ячеслав пересувається на інвалідному візку. На ньому вільно рухатись чоловік може у квартирі. Покинути домівку, каже, без сторонньої допомоги не може. Рік тому на прохання мами В'ячеслава Любові Васильівної у цьому під'їзді встановили пандус. Щоб його ще підняти, опустити. О, Боже. О, тепер його треба ще положити. Він повну бісу має. Я швидше радий. Господи Боже. Бери за цю запорочення. Так. Дякувати Богу. Дякувати Богу. У нас цього поки що в домі такого нема, щоб я міг сам вільно виїхати і куди хотів поїхати. Нема того, якби от пандуса, щоб зручно було для мене в будь-який час виїхати там. Ви бачили. І пандус, не пандус. Дійсно, навіть от побігла я там десь на ринок, да, він захотів виїхати на вулицю. Він же не виїде, мені треба прийти і вивезти. Я його теж не можу вивозити. От що ви рішили це з цим пандусом? Встановлюють залізні пандуси, бо у багатоповерхівках немає технічної можливості облаштувати інші, каже начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Ми робимо якісь пандуси металеві для того, щоб його можна було опустити, і по ньому за допомогою другої людини можна було провести колясочникам. Без нього взагалі не можна. Ми знаємо, що вони, ну, м'яко кажучи, не дуже зручні, але ну, там виходу поки що ми не бачимо. В цьому році, за словами Василя Новачка, у Хмельницькому встановлять близько 100 пандусів на вулицях і тротуарах. Минулого року на пандуси було виділено 50 тисяч гривень, цього року виділено 125 тисяч гривень. Цього року також ми передбачаємо кошти на пониження, так, і під час поточного ремонту хочемо біля 100 понизити бордюрів, понизити з'їздів, виїздів на тротуари. Даний випадок, от, виїхати і заїхати, це для мене не дуже. Це для мене як номер один. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.